Тепер рижик щонайменше на рік вакцинований від сказу. Кіт – один з багатьох домашніх тваринок пані Олени. Жінка вже 20 років користується послугами ветеринарів, які приходять до неї додому та щеплять її улюбленців. Всіх вакцинуємо, у мене багато тварин, і це мені дуже зручно, що ходять додому і проводять такі процедури. Котів наразі мене 11, і одна собака, морські свинки. Цю процедуру ветеринари називають виводками. Під час них лікарі обходять пасовища та приватні сектори, щоб вакцинувати тварин, яких господарі не мають змоги відвести до ветклініки. Ті люди, хто не можуть, особливо приватний сектор, не можуть привезти своїх животних до лікарні, то ми приїжджаємо до них. Виводки проводяться двічі на рік – навесні та восени. Обирають час, коли встановлюється оптимальна температура для вакцинації. Цю собаку, яка живе на вулиці, не в приміщенні, щеплені проти будь-якої хвороби, то температура може бути мороз, може бути сильна жара. І ці перепади для тварини можуть бути пагубні. Тому, коли устатковується нормальна температура, і проводяться щеплення. Вакцинують і безхатніх тварин. Цим займається щодня, кажуть у зооконтролі. Цього року у Дніпрі виловлено та вакциновано майже 2000 тварин. Препарати є, звітують у підприємстві. З січня по вересень, давайте скажемо по вчорашній день, ми відловили 1917 собак. З кожного року свій колір бірок. Цього року це рожеві. І якщо при відлові потрапляють собаки з іншими кольорами, ми їх також відловлюємо, ревакцинуємо і міняємо бірку на колір цього року. Однак небезпека чатує і за межами населених пунктів. Лісові мешканці є першою ланкою ланцюгу захворювання на сказ. Адже нападаючи на свійських та бродячих тварин, лисиці та вовки заражають їх недугою. За словами Держпродспоживслужби, кількість населених пунктів на Дніпропетровщині, де зафіксовано сказ, збільшилась утричі, порівняно з минулим роком. Причиною такого різкого росту недуги в регіоні є збільшення популяції потенційних переносчиків сказу, зокрема лисиць. Пов'язано це із забороною на відстріл диких тварин під час воєнного стану. Що стосується неблагополучних пунктів по сказу, з початку року їх зареєстровано 24 пункти у порівнянні з минулим роком, де було 8. Відстріл скажених лисиць заборонений, на жаль. Зараз, коли він буде відновлений, то і популяція рудих лисиць знизиться. Через війну вимушено змінили і процес вакцинації. Раніше в мирний час це проводилось з застосуванням авіації, зараз по понятним причинам польоти заборонені, тому вирішено проводити це буде наручно, тобто силами працівників Держпродспоживслужби, силами єгерського складу, силами мисливствознавців, можливо, з залученням мисливців, пішим методом будуть розкладати цю переоральну вакцину. Розкладати вакцину лісом розпочнуть на початку жовтня. Через 2 місяці після візьмуть контрольні проби на сказ серед диких тварин. Олександр Мірошнічев, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».